Президент учнівського самоврядування, учениця 11 класу Валерія Губко саджає спірею разом з Надією Філик, мамою двох дітей, які навчаються у 16-й школі. Валерія Губко розповіла, ідея висадити довкола школи кущі спіреї належить учнівському самоврядуванню. Шкільна громада і шкільні активісти пішли по класах, запитали, чи всім це буде цікаво. Діти активно підтримували цю ідею. Тому вони прийшли додому, поговорили з батьками, і ми вирішили, що з кожного класу хто скільки зможе, той стільки принесе. Ми зібрали близько 7 тисяч гривень, які використали на те, щоб закупити ці саджанці. Надія Філик про збір благодійних коштів для закупівлі саджанців дізналася від своїх дітей. Вони занедужали, то жінка сама зголосилася допомогти школярам саджати кущі. Моїх двоє дітей навчаються в цій школі, хлопчик в 6 класі та дівчинка в 4 класі. Декілька днів тому вони прийшли додому, сказали, що в школі є пропозиція озеленити нашу школу. І ми, звичайно, погодилися. Як правильно садити кущі, школярам розказав та показав вчитель трудового навчання Віктор Паляниця. Розглянули сам процес садіння, пояснили дітям, що спочатку викопується лунка під рослину, вливається туди певна кількість води, ставиться сама рослина і вологим ґрунтом розпущеним засипається лунка, верхня частина навколо стовбура чи кореня перетопкується і втрамбовується. Директор Тернопільської школи номер 16 Руслана Базунова каже, висаджені кущі спіреї мають сформувати довкола школи живопліт. Ще минулої осені ми хотіли попробувати, але нам сказали, що в лісництві що краще спірею садити весною. Тому ми за 3 дні вирішили з педагогами, підтримувало нас учнівське самоврядування, за 3 дні зібрали кошти і сьогодні ми висаджуємо їх. З якою метою ми це зробили? Для того, щоб школа мала гарний дуже вигляд, оскільки кущ спіреї цвіте ціле літо. І з другою ціллю це було те, що буде у нас такий живопліт. До процесу висаджування кущів спіреї долучилося близько 60 школярів. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини.